Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, о цій порі новини. У студії для вас працюють Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події середи дивіться просто зараз. За минулу добу кількість нових випадків COVID-19 в Україні зросла більш як удвічі. Хворобу діагностували майже 3,5 тисяч українців. Разом з тим, повідомляють у МОЗ, одужали майже 15 тисяч. Всі регіони України залишаються у жовтій карантинній зоні. Найбільше хворих фіксують у столиці Харківській, Запорізькій, Київській та Дніпропетровській областях. У нашому регіоні нових інфікованих 277. Про це повідомили у обласному департаменті охорони здоров'я. Натомість одужали майже 430 людей. Лідерами із захворюваності залишаються Дніпро, Кривий Ріг та Кам'янське. Готові діяти чи ні? У Кам'янському представники транспортного управління разом із товариством людей з інвалідністю «Лелека» провели рейд по міським маршруткам. Перевіряли, як кермувальники вправляються зі спеціальним обладнанням та поводяться з пасажирами. Подробиці дивіться далі. Для кам'янчанки Людмили Лазаренко долати на інвалідному візку високі бордюри та вузькі тротуари – щоденний виклик. Ще донедавна складною була і ситуація з транспортом. Потрапити кудись було проблемою. Зараз усе інакше. У нас у місті якось вже налагоджено питання перевізки людей з інвалідністю. Є багато автобусів у різні кінці нашого міста. Великих проблем немає, але є чоловічий людський фактор. Кількість маршруток, обладнаних пандусами, у Кам'янському курсує все більше, кажуть у профільному управлінні міськради. Однак залишається ще людський чинник. Наприклад, як себе поводять з людьми із інвалідністю водії та як управляються зі спеціальним устаткуванням. Щоб перевірити це, організували рейд разом з товариством людей з інвалідністю «Лелека». Кермувальники були готові відповісти на всі запитання. Загорається там на табло спеціальна вивіска, що інвалідів грузять. 50 кілограм одержують, закатив, чоловік на спеціальному місці зафіксувався, підняв автобус, закрив двері і продовжив движення. Нині у Кам'янському майже 10 тисяч людей з інвалідністю. З них понад 2 тисячі пересуваються на візках. В управлінні транспортної інфраструктури і зв'язку міськради кажуть, поступово замінюють маршрутки. Зараз уже половина із них пристосована для пасажирів із інвалідністю. Перевозчики, як комерційні, так і комунальні, постійно проводять інструктажі з водителями, як вести себе з людьми з інвалідністю, як відкидувати цей пандус, як потрібно правильно допомагати, щоб чоловік не перевернувся. Рейд провели в одному з районів Кам'янського, де на кінцевій зупиняються декілька міських маршрутів. Стас Коновалов, Галина Ізмайлова, Василь Самовар, «Опен'юз», телеканал «Відкритий». Спіймали на Гарячому у Криничанському районі. Поліція затримала браконьєрів. Зловмисниками виявилися місцевий житель та двоє нікопольчан. У них знайшли майже півсотні кілограмів риби та раків, а також рибальські сітки та гумові костюми. Завдані державі збитки – 10 тисяч гривень. А загалом за два дні, коли правоохоронці та рибінспекція патрулювали акваторію Каховського водосховища, вилучили у незаконних рибалок сотні жилкових сіток, сотні метрів раків. Раколовок, усю рибу та раків випустили у водойму. Приборкали за півгодини. Ввечері вівторка до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в багатоповерхівці на житломасиві Тополя. На виклик відправили чергові відділення двох пожежно-рятувальних частин. Прибувши на місце, рятувальники встановили, горить квартира на першому поверсі 12-поверхового будинку. Полум'я спалахнуло на кухні, стрімко поширилося домом. Вогонь пошкодив кухонне обладнання та домашні речі. До місця вилку було залучено 4 одиниці техніки і 15 чоловік особового складу. Загиблих та постраждалих на пожежі немає. У середмісті Нікополя будують сучасний спортивно-оздоровчий комплекс. Він у парку Перемоги. Там буде два басейни – великий 25-метровий для дорослих та менший для дітей. Зараз підрядники вже виконують монтажні роботи і зводять стіни. Там будуть роздягальні, душові та тренерські. Рахують і потреби відвідувачів з інвалідністю. Для них облаштують пандуси та підйомники. Зараз, щоб поплавати в басейні, мешканці Нікополя поки їздять до Покрова. Басейна в Нікополі не було ніколи. Це перший такий
нас об'єкт. Цей басейн зможе приймати як і всіх пересічних громадян, так і він буде спрямований на те, щоб в ньому проводились спортивні змагання. «Біжу заради Аліси». Саме з таким хештегом українські зірки влаштували спортивний флешмоб на підтримку маленької криворожанки, яка має рідкісну генетичну хворобу. Рятувати життя крихітці здатен дороговартісний препарат. 67,5 мільйонів гривень батькам зібрати не сила, тож до збору коштів долучилася вся Україна. Всеукраїнський челендж підтримала і команда «Відкритого». Кожен довгий шлях починається з першого кроку. Так сказав відомий спринтер, дев'ятиразовий олімпійський чемпіон Усейн Болт. Сьогодні ми робимо крок за кроком, аби бігти. Біг у нашому випадку – це врятоване життя 5-місячної Аліси Шевчик із Кривого Рогу. У неї рідкісне генетичне захворювання. Відкритий біжить, аби дати дівчинці шанс на життя. Приєднуйся і ти. Ми хочемо допомогти Алісі, хочемо врятувати її, щоб колись вона так само могла вийти на пробіжку і пробігти не один кілометр, а можливо навіть цілий марафон. Біжимо заради Аліси. Заради Аліси телеканал «Відкритий» озброївся кросівками та вийшов на пробіжку. Перед марафоном – розминка. А тепер трішечки пострибаємо. Поїхали. А після короткої розминки – на старт, увага, руш! Декілька кілометрів накинули набережною Дніпра журналісти, редактори та режисери монтажу. Приєднався до цього флешмобу, аби ця дівчинка Аліса відчула усі радості життя, щоб вона відчула усе те, що відчувають всі здорові люди. У мене у самої двоє дітей, тому я дуже розумію, як це страшно, коли дитина хворіє, особливо коли це тяжке захворювання. Тому я дуже перейнялася цією проблемою. У 5-місячної Аліси Шевчик з Кривого Рогу лікарі діагностували рідкісну генетичну недугу – спинально-м'язову атрофію першого типу. Справа в пошкодженому гені, що відповідає за роботу кінцівок, серцевих м'язів та дихальної системи. О заболіванні ми узнали в місяць на плановому осмотрі педіатра, коли він замітив слабкість мишць свого тіла, да, ножек, ручок. Ми, як батьки, особо не обратили, да, не акцентировали внимание, потому что нам сказали лишь в роддомі, что ребенок здоров, а первый месяц, соответственно, детки кушают и спят. Лікарі кажуть, спинально-м'язова атрофія – одна з найбільш поширених причин дитячої смертності у світі. Недуга вражає всі м'язи малечі, а при найважчій формі хвороби дитинка може навіть не дожити до 2 років. На Дніпропетровщині з початку 2021-го виявили 15 випадків цієї недуги різних форм. Найнеблагоприятніша форма – це раніше. Чим раніше виникає вот симптоматика, тим швидше у діток розвивається дихальна, сердечна недостатність. І такі дітки погибають іменно от цих вторичних патологій, які не дають можливість дитині правильно дихати. Проте шанс подолати хворобу є, але потрібне коштовне лікування, щоб відновити поламаний ген. Ціна життя – кілька мільйонів гривень. Для родини Аліси ця сума непідйомна. Тому до збору коштів долучилася вся країна. Зокрема, відомі українці запустили в соцмережах флешмоб і закликали українців вийти на пробіжку. Я приєднуюсь до челенджу, допомогши Алісі. Біжи заради Аліси. І закликаю, і запрошую всіх своїх друзів, колег, знайомих. Я пробіг цю естафету заради Аліси. Я зробив це заради допомоги дівчинці, яка має рідкісне орфанне захворювання і потребує нашої підтримки. Біжи заради Аліси. До всеукраїнського челенджу приєднатися просто. Треба вийти на пробіжку, зробити селфі або зняти відео. Опублікувати їх у соцмережах з хештегом «Run for Alice» або «Біжу заради Аліси». Перерахувати будь-яку суму та передати естафету марафону. Відкритий зробив свій внесок у добру справу і передає естафету колегам із Дніпро ТВ. Приєднуйтесь до флешмобу «Біжу заради Аліси». Вікторія Вахрушина, Роман Івашинов, Сергій Язовських та Володимир Туркулець. Open News, телеканал «Відкритий». І це всі поки що новини на цю годину. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з «Відкритим», вірте в краще і все буде добре.